В ефірі «Батьківський чат» і сьогодні ми поговоримо про релаксацію під час вагітності. Вагітність – хвилюючий період, і часто він пов'язаний зі стресовими ситуаціями. Гормональні зміни в організмі жінки призводять до стрибків настрою. Саме тому вагітним жінкам дуже важливо вміти розслаблятися, розповідає психолог Алла Тимчак. Релаксація в нас відбувається в денному стаціонарі, як я вже говорила, тут все до цього прилаштовано і зручно. Жінка має мати зручний одяг і якусь паленочку, щоб зручно вмаститись на ліжку. А далі все вже психолог проводить. Жінки гарно можуть розслабитися. Ця медитація, релаксація, вона дуже позитивно впливає як на маму, так і на дитинку. Це 5-10 хвилин для себе, а настрій на цілий день. Особливо такі заняття підійдуть для чутливих жінок, які часто перебувають у тривожному стані, розповідає психолог. Вагітна жінка, вона переживає часом доволі багато стресів. Для декого стрес вже йти до лікаря – це стрес. В неї тиск може підніматися від одної згадки про те, що сьогодні вона йде до лікаря. Є такі дуже чутливі жінки. Таких жінок особливо заохочую відвідувати ці вправи. Налаштуватись на релаксацію просто. Потрібно прийняти зручне положення, а краще лягти на ліжку та увімкнути спокійну музику. А тоді думками перенестись у приємне місце. Наприклад, уявити себе на березі моря. Закрийте очки і зробіть 2-3 глибокі вдихи. Глибоко вдихаємо повітря і видихаємо. Уявляйте, як з кожним дихом сонячне світло проникає в кожну клітинку вашого тіла, а з кожним видихом ви видихаєте весь негатив цього дня. Дихаємо і видихаємо. Постарайтесь розслабити тіло від маківки голови до кінчиків пальців ніг. Дихаємо і видихаємо. Я відвідувала йогу, для мене це знайомі відчуття, як після доброго сну. Ну так, хвилин 20 розслаблення допомагає якби розслабитися повністю, легко, класно. Кілька разів на день це треба робити. Такі заняття справді розслабляють, перевірив на собі навіть наш оператор. На релаксаційні вправи вагітних запрошую щочетверга об 11:30. Я підбираю релаксаційне заняття під тих жінок, які до мене приходять. Тобто в кожної жінки якийсь є свій запит. Я з ними попередньо знайома, я знаю їхні обставини, вони зі мною діляться своїми турботами. Відповідно, вправи релаксаційні кожного разу будуть інакші, підібрані під певну групу жінок. А також, за словами Алли Тимчак, такі заняття можна проводити самостійно вдома.